А, зато тут встигнемо вчасно перейтися. Все поправила. Такий він вечірній Львів. Завтра, значить, як з мамою перетнеш. Собачку звати Орест. Хороше ім'я. Зразу очевидно, що собачка львівська. Аж я пройду, бачите, тут вікна особо не світяться. Чому? Що там житло в основному здається. Прості львів'яни не живуть. Продали. Або самі здають. А туристів небагато. Тому поки що так. Так, подумай, якщо телефон гарно знімає вночі, чому б не знімати вночі? Ну, це ж, правда, не зовсім ніч. Так, вечір. Ай, вулиця стара єврейська. Вулиця стара єврейська, вулиця контрастів. Ось навіть ближче до вечора не стало більше людей. Швидкості тут. Субтитры сделал DimaTorzok.
Там вуличних музикантів сьогодні немає. Йдемо вулицею Сербською, напрямку площі Ринок. Старенький шоколадок. Ну, станом на зараз тут ніхто нічого не робить. Тут робили шоколад колись. Можливо, колись це відновиться. Праворуч вулиця Руська йде.